Цього тижня черкаські мавпи гратимуть на виїзді. У засніжену столицю вони вирушать, щоб зустрітися СБК-будівельник у п'ятницю. Нині кияни закривають трійку лідерів чемпіонату. У своєму активі мають 13 перемог із 18 ігор. Нагадаю, минулого разу помаранчево-чорні поступилися будівельнику всього 5 балами. Поразку на домашньому паркеті головний тренер тоді пояснив за короткою лавою запасних. Відповідно, цього разу підопічні Йовіце Арсіча мають всі шанси, щоб дати достойну відсіч столичній команді. Натомість у неділю, 16 грудня, черкащани зустрінуться із аутсайдерами турнірки «БК Київ». Місяць тому мавпам вдалося впевнено протримати лідерство у грі проти вовків протягом всього ігрового часу. Тоді найбільше користі своїй команді приніс Чарльз Томас. Як складеться цього разу, покаже час. А обидві гри можна буде переглянути на офіційному сайті баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» в онлайн-режимі.